Ти знаєш цей звук. Він записаний у тебе глибше, ніж будь-яке інше спогадання. Глибше за перший день у школі, глибше за обличчя батька. Цей ритм – перше, що ти чув у цьому світі. Він вшитий у твою нервову систему ще тоді, коли ти не вмів дихати самостійно. Тобі казали, що це колискова, пісня любові, перші слова, які мати шепоче немовляті в темряві. Тобі брехали. Я слідчий. І сьогодні ми відкриємо найстарішу нерозкриту справу в історії українського фольклору. Справу, яка зачіпає кожну людину в цій кімнаті. Справу про те, кого насправді запрошували українські матері в темну хату до своєї дитини вночі. І чому цей гість вимагав таку страшну плату за дитячий сон. Почнемо з офіційної версії. З тієї солодкої відретушованої картинки, яку тобі продавали все дитинство. Жив-був пухнестий котик. Сіренький, м'якенький. Він приходив уночі в гості до маленьких діточок. Вимітав хату, колисав малюків, допомагав виснаженим матерям відпочити. Ідеальна нянька. Безкоштовна, безмовна, завжди готова. А тепер забудь про ілюстрації. Відкладемо дитячу книжку і відкриємо протокол огляду місця події, бо якщо читати ці самі слова мовою криміналістики, картина стає зовсім іншою. Факт перший. Невідомий суб'єкт проникає в закрите житлове приміщення в нічний час. Факт другий. Мати, єдиний дорослий у хаті, добровільно передає суб'єкту контроль над немовлям і втрачає свідомість. Факт третій. Суб'єкт залишається наодинці з дитиною на невизначений час. Факт четвертий. Суб'єкт здійснює фізичний контакт з тілом немовляти, зокрема з ділянкою обличчя і грудної клітки. Уяви цю картину. Темна хата, одне вікно, піч догорає. Жінка провалюється в сон від пекельного виснаження, а над колискою її дитини щось сіре, щось, що не має імені в офіційному реєстрі мешканців цього будинку. Воно нахиляється над немовлям, воно стоїть там, де мала б стояти мати. Фольклор не називав речей своїми іменами, коли боявся їх до смерті. Наші предки мали систему слів-замінників, евфемізми для сутностей, які не можна кликати напряму. Котик – це не тварина, це маска, це мовна пастка, яку розставили нам сотні років тому, і ми досі в ній сидимо. Але хто ховається за цією маскою, ти дізнаєшся лише тоді, коли ми розкриємо архіви. А вони, повір мені, набагато темніші, ніж будь-яка дитяча страшилка. Залишимо жінку наодинці з темрявою і увімкнемо світло. Бо перш ніж лізти в архіви, нам потрібна медична карта, діагноз. Без нього всі подальші докази – просто фольклор. Отже, українське село, 19 століття. Жінка щойно народила. Немає знеболення, немає лікаря, немає декретної відпустки. Вже наступного тижня вона повертається в поле, бо врожай не чекає. Її тіло розірване пологами. Її груди в тріщинах від годування, її психіка – це натягнутий до краю дріт, який от-от лусне. І поруч із нею – немовля, яке кричить. Годинами. Вдень і вночі. День за днем. Тиждень за тижнем. Крик, який не вимикається. Крик, від якого немає порятунку. Сучасна психіатрія має для цього чіткий термін – постпартальний психоз. Він розвивається у однієї з тисячі жінок після пологів, але в умовах хронічного недосипу, фізичного виснаження та повної соціальної ізоляції ця цифра в 19 столітті була набагато вищою. Симптоми – галюцинації, голоси, тіні, що набувають форми, відчуття чужої присутності в кімнаті, тіні в кутках кімнати, що набувають форми котів.
Мозок людини, яка не спить 5-ту добу поспіль, запускає захисний механізм. Він починає генерувати порятунок із нічого, вигадує рятівника, того, хто прийде і забере цей крик. І виснажена жінка, яка більше не може відрізнити явне від марення, кличе його, співає йому, запрошує в хату через єдину доступну їй магічну формулу – через пісню. Але будь-який договір має ціну. Синдром раптової дитячої смерті. СРДС. Найстрашніша абревіатура в сучасній педіатрії. Клінічно здорова дитина засинає і просто перестає дихати. Без симптомів, без попереджень, без видимої причини. Вона не кричить, вона не прокидається, вона просто зупиняється, як механізм, у якого скінчився завод. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, СРДС є однією з головних причин смерті дітей віком до року, і пік випадків припадає на нічний час, між півноччю і 6 ранку. Саме тоді, коли мати спить, саме тоді, коли в хаті темрява і тиша, саме тоді, коли за колисковою має правити котик. Мати прокидається, в хаті тиша. Нарешті тиша. Вона підходить до колиски. І дитина холодна. Людська психіка не здатна прийняти таку провину, особливо психіка, яка вже тріснула під вагою виснаження і психозу. Їй потрібен хтось інший, хтось, хто прийшов вночі, хтось, хто нахилився над колискою, хтось, хто забрав подих. І цей хтось – той самий сірий гість, якого вона сама покликала напередодні ввечері, якому сама відчинила двері своєю піснею. Колискова перетворилась на алібі, на захисний механізм колективної пам'яті цілого народу. Але хто цей гість насправді, фольклор знав задовго до того, як з'явилася психіатрія. І відповідь захована в текстах, які тобі ніколи не читали вголос. Якщо це вже змінило те, як ти пам'ятаєш цю пісеньку, підпишись, бо далі буде значно темніше. Ти думаєш, що все почути досі – це моя інтерпретація, мої психологічні спекуляції, красиві слова поверх старої казки? Помиляєшся. Переходимо до речових доказів. Етнографічні архіви 19-го, початку 20-го століття. Записи польових дослідників, які об'їжджали українські села і фіксували все. Без цензури, без редактури, без дитячих видавництв із їхніми рожевими обкладинками. Те, що вони записали, ніколи не потрапило в шкільні хрестоматії. І не випадково. Оригінальний текст колискової. Не скорочена версія для дитсадка. Повна. «Ой ти, котику сіренький, та вимітай двір біленько. А як не виметеш, дитинку винесеш». Стоп. Ти чув? Дитинку винесеш. Це не пісня про сон. Це не колискова. Це умова договору. Це шантаж, зашитий у дитячий ритм. Виконаєш роботу – дитина спить. Не виконаєш – забереш її з собою. А тепер увага. Той факт, який змінить для тебе все. У традиційній українській культурі вимітати хату вночі – це сувора табу. Категорична заборона, зафіксована етнографами в десятках сіл від Полісся до Поділля. Причина одна – нічне вимітання хати – це ритуал випровадження душі померлого. Так готували простір після смерті, так виганяли мерця, так розчищали дорогу для того, хто мав йти на той світ. Мати співає котику «Виймити хату» вночі. Вона підсвідомо замовляє ритуал смерті над власною колисковою. Вона готує простір, вона дає дозвіл. В індоєвропейській міфології кіт – це психопомп, провідник душ між світами. Він бачить в абсолютній темряві, він пересувається беззвучно. Він існує на межі, між явою і навом, між сном і смертю. У записах етнографа Павла Чубинського, зібраних у 1872 році на Київщині, зафіксовано: кіт у хаті – це посередник.
Він першим відчуває присутність мерця, і він же може стати провідником туди. Але котик працював не сам. В оригінальних текстах поруч з ним завжди з'являються двоє. Ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Ти думав, це просто поетичний образ? Ні. У стародавніх українських замовляннях сон і дрімота – це персоніфіковані духи. Не абстракції, не метафори. Духи, які мають конкретну роботу. Сон приходить крізь вікно, дрімота чекає біля огорожі, на межі між явою і навом, між сном і мерою. Вони не заколисують, вони паралізують. Сон – це втрата свідомості, дрімота – це параліч. В медицині це називається сонний параліч. Стан, коли мозок прокидається, але тіло ще не може рухатись. Ти лежиш, ти все чуєш, але не можеш поворухнути пальцем, не можеш крикнути. І в цей момент відчуваєш присутність. Наші предки знали цей стан, називали його по-різному – мара, душила, нічниця. І вони точно знали, хто приходить в цей момент до немовляти, коли дитина не може крикнути, коли мати не чує, коли в хаті котик, сон і дрімота. Дайте дитині спання, а нам спочивання. Мати підписує угоду, її відпочинок в обмін на дитяче дихання. Вона не розуміє цього свідомо, але фольклор розумів. І зашифрував це в колискову, яку матері передавали з покоління в покоління, разом з прокляттям, разом з платою. Час збирати докази. Ми препарували цю колискову шар за шаром, зняли дитячу обкладинку, зняли психологічний діагноз, зняли етнографічний архів. І тепер перед нами лежить те, що залишається, коли прибрати все зайве – голий кістяк. Відповідь на центральне питання. Кого насправді запрошували українські матері в темну хату до своєї дитини вночі? Відповідь не в потойбіччі. Відповідь дивиться на жінку з дзеркала. Жодного кота не існувало. Цей пухнастий сіренький звір – це психологічний щит. Століттями відшліфований, колективно створений. Юнг назвав би це архетипом тіні. Тінь – це резервуар найтемніших бажань людини, тих, які не можна вимовити вголос, тих, за які суспільство карає. Для матері, яка не спала тиждень, яка вже не відчуває своїх рук, яка чує дитячий плач навіть у тиші, бо він вже вріс у її мозок як паразит, її тінь має одне бажання – просте, тваринне, заборонене. Тиша. Абсолютна. Мертва. Тиша. Суспільство ніколи б не пробачило їй цього бажання. За таке в давнину не просто засуджували, за таке виганяли з громади, забивали. Але психіці потрібен вихід, клапан, інакше вона згорить. І тоді підсвідомість створює котика, ідеального виконавця брудної роботи в пухнастій шубці, того, на кого можна перекласти і бажання, і провину. І ось найстрашніше – це не патологія однієї жінки, це не виняток, це колективний механізм виживання цілого народу. Покоління за поколінням матері передавали одна одній цю пісню. Разом із текстом передавали дозвіл. Дозвіл мати темні думки, дозвіл не бути ідеальною матір'ю, дозвіл зламатися і перекласти свій зламаний стан на вигадану істоту, щоб не зламатися остаточно. Ця колискова не про котика, вона про жінку, яка стоїть на межі, і про те, як ціла культура допомагала їй не переступити цю межу. Пісня була психотерапією, довготривалою, колективною, без кушетки і без диплому. Але психотерапія не скасовувала реальності, діти все одно вмирали вночі, і СРДС нікуди не зникав від того, що йому придумали пухнасте обличчя. Котик був потрібен не щоб зупинити смерть, котик був потрібен, щоб пережити її, щоб мати могла встати вранці від холодної колиски і не зболізіти, щоб вона могла сказати собі «це не я, це він прийшов, це він забрав, я покликала захисника, а прийшов хижак».
Найстрашніші монстри нашого фольклору ніколи не жили в рісі, вони жили в голові матері о 3-й ночі, коли дитина кричить, коли сил більше немає, коли темрява навколо і темрява всередині стають однаковими. Наш діагноз поставлено, справу розкрито. Котик сіренький – це не вбивця, це дзеркало, у якому кожна мати бачила найтемнішу частину себе і знаходила сили жити далі. Це найстаріша форма психологічного захисту в нашій культурі, і вона досі працює. Щоразу, коли хтось співає цю пісню над колискою, не розуміючи, що саме він викликає з темряви, ти більше ніколи не почуєш цю колискову так само. І це не випадково. Підписуйся, бо наступного разу ми розкриємо ще одну пісню, яку твої предки співали не дітям, а мерцям, щоб ті не поверталися.